У середмісті Хмельницького о 10 ранку розпочинається акція «Тест заради життя». Її організовує міське управління охорони здоров'я до Всесвітнього дня боротьби з гепатитом. Сьогодні перехожим розповідають про поширення, симптоми, методи діагностики та лікування цієї хвороби. Передається гепатит С зазвичай парентеральним шляхом. Тобто потрібно використовувати шприци одноразового використання, дотримуватися якісної стерилізації медичного інструментарію. Також потрібно дотримуватися правил. При переливанні крові обов'язково повинна бути тестована кров. Якщо при можливості за життєвих показів, щоб зменшити кількість переливання крові. На жаль, немає профілактики від гепатиту С, але є противірусна терапія, яка дозволяє вилікувати на 98%. Співорганізатором акції виступив Міжнародний благодійний фонд «Альянс громадського здоров'я». Саме він передав 150 ось таких тестів для обстеження на вірусний гепатит С. Кров для тесту беруть з пальця. Результат – є чи ні в організмі антиген гепатиту С готовий максимум за 7 хвилин. У хмельничанки Тамари Патлатюк хвороби не виявили. Перевіряють на гепатит С. Це, звичайно, страшніше, ніж Б, але б хотілося знати і про Б, так як було заявлено в оголошенні. Результат негативний, тобто все добре. Я цьому рада і дякую, що провірили хоч на це. Хмельничанин Ігор Плішка про цю акцію дізнався випадково. Я просто прогулювався по місту, по цій вулиці, побачив тут багато людей. Вирішив підійти, дізнався, що, здається, тест на гепатит, вирішив поучаствувати цьому. Укол як укус комарика, не особо страшно. І який у вас результат? Я здоровий. Тривала акція «Тест заради життя» з 10 до 14 години. Обстеження пройшли 150 людей. Вірусний гепатит С виявили у 5 людей. Вони отримали направлення у Хмельницьку інфекційну лікарню. Ірина Хижа, Віктор Кривий, новини «Поділля Центр».